Вітаю! В ефірі новини. У студії наживо Руслана Ткачук. Сурдопереклад здійснює Марина Нікітіна. Завершили облаштування дорожньої розв'язки на перехресті Барського і Хмельницького шосе, що біля західного автовокзалу. Про це Суспільному розповів директор департаменту комунального господарства та благоустрою Володимир Ніценко. За його словами, там встановили додаткові острівці безпеки, зробили підвищений пішохідний перехід та встановили світлові дорожні знаки. На тротуарах перед переходами та на зупинці громадського транспорту влаштували тактильну плитку. Оновили тротуари та ділянку дороги. Також дорожники організували відокремлені смуги для громадського транспорту. На капітальний ремонт дорожньої розв'язки знадобилось близько мільйона гривень. Початку липня проводились роботи по порядкуванню, руху і пішохідного переходу на західному автовокзалу. Десь мільйон гривень там було. Там, по-перше, що вартість там вийшла, це гранітні підвищені переходи. Крім того, там прокладання було сітей повністю всю в землю. Вкладені були відповідні лотки туди, тобто там такі були підземні роботи, проколи. Дуже багато було зроблено проколів. От. Крім того, там було асфальтування, асфальтні роботи проводились. Ну і якщо так брати, то і відеоспостереження, і освітлення. До кінця тижня планують закінчити створення муралу під назвою «Сімейні цінності» по вулиці Соборна, 53. Про це Суспільному розповів Олександр Нікітюк, куратор проєкту «Вінниця Арт Сіті». Над стінописом художники працюють четвертий день. Що вже встигли написати, Іванна Дзівінська розкаже. Іноді нам потрібно 10 флаконів колоранту, щоб досягнути якогось кольору. Тут вже в маленькому цьому відрі 5 колорантів на 2,5 літра фарби. Із замішування фарб починають робочий процес Марія Дитинюк та Олександр Нікітюк. Стінопис буде у стилі модерно, каже куратор проєкту «Wind Art City». Будівля десь кінець 19-го, початку 20-го століття, побудована якраз був модним стилем модерн в ту епоху, але торці вже були, вони трохи реконструйовані в радянські часи, добудовано на третій поверх, це будинок був двоповерховий, і тому воно не має такої архітектурної складової, але ми підігруємо вже саме стилістикою. Цей мурал-арт назвали «Сімейні цінності». Коли чоловік і жінка в гармонії між собою, в об'єднанні утворюють стовбур дерева, і з нього виростає наша щаслива держава, країна. За півдня художники вже зобразили крону дерева, образи чоловіка і жінки. Над стінописом планують працювати до кінця тижня. Краще, щоб така була погода, ніж коли сонце жарить. Бо сонце, на сонці не видно, і не завжди видно, що ти малюєш. Як вам тут на висоті 10 метрів? Нормально. Хорошо. За безпеку художників відповідає Петро Тума. 28 років він працює водієм підйомника. Скажіть, будь ласка, вам як вдається художників піднімати, опускати, довго їх чекати? Важко, не важко? Ні, я вже привик. Цікаво. Це моя робота. Загалом до Дня міста планують створити 5 стінописів. Інші мурали з'являться на вулицях Стельмаха, Пушкіна та на проспекті Космонавтів. Івана Дзівінська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця. Нам не соромно, так кажуть діти з Литви, які хворіють на цукровий діабет. Аби поділитися власним досвідом життя з цим захворюванням, до Вінниці приїхали представники Литовського клубу людей з цукровим діабетом. Ініціювала міжнародну зустріч головна редакторка журналу «Сахарок» Тетяна Авраменко. Говорить, це спільний проєкт України і Литви, в якому взяли участь 20 дітей з цукровим діабетом. Протягом тижня вони разом побували у Львові, зійшли на Говерлу. Наталя Колодій продовжить. 13-річна Валерія Кобзар на цукровий діабет хворіє 6 років. Дівчинка перейшла до 8 класу. Протягом дня робить по кілька проколів пальця, аби визначити рівень цукру в крові. Мій день починається з того, що я або мама мені міряє цукор, і коли це довгий та короткий інсулін.
Потім я снідаю, і, ну, якщо це шкільний день, я йду в школу, там теж обідаю або перекусю, також підколююсь, потім після школи, потім після школи я йду додому, а вже потім на якісь додаткові заняття. Мама дівчинки Руслана Кобзар говорить, коли почули діагноз, були шоковані. Нині додає, жити з таким діагнозом навчилися. Інсуліном родина забезпечена, а ось на розхідні матеріали грошей не вистачає, розповідає Руслана Кобзар. Те смужки трохи видає держава, але того не вистачає взагалі, тому що держава розраховує, що 4 проколи, 4 вимірювання цукру в день – це достатньо. Але, чесно кажучи, це взагалі не надає ніякої інформації, тому що потрібно міряти мінімум 7 разів у день для того, щоб розуміти, чи потрібно їсти, чи потрібно краще зачекати, чи цукор високий, чи цукор падає. Наразі в області хворих на цукровий діабет 450 дітей віком до 18 років, дорослих – понад 50 тисяч, каже головний лікар Вінницького обласного клінічно-ендокринологічного центру Пилип Продеус. Всі хворі забезпечені інсуліном. А ось діагаджети, зокрема інсулінові помпи, купують за власний рахунок, додає Продеус. Держава, на жаль, сьогодні не може собі дозволити. Вона не завжди дозволяє на забезпечення інсулінами. Якщо сьогодні взяти, сьогодні 40% держава дає таке на інсулін, а інші лягає на місцевий бюджет. То помпу вже купити, вже вважаєте, ну, це неможливо. Тобто не вистачає грошей. Чисто економічне питання. Другий момент, тут мало купити помпу, потрібно вже засоби до неї, да, матеріали, які також лягають, наприклад, на сьогодні середня така вартість таких розходних матеріалів більше, ніж середня зарплата у людей. В Литві все інакше, розповідає Інна Йоткеня. У Вінниці презентує проект «Нам не соромно». В Литві жінка очолює клуб людей з цукровим діабетом. Каже, держава забезпечує хворих усім необхідним. Інсулінові помпи дають в оренду. Всі розхідні матеріали, зокрема ланцети, інсулінові шприци, голки, теж дають безоплатно. Родина, в якій виховують дитину хвору на діабет, щомісяця отримує допомогу у розмірі 200 євро, говорить Йоткеня. В Литві дуже мало. Ми вирішили приїхати до вас і поділитися власним досвідом. В Литві дітям не соромно хворіти на діабет, і їх підтримує держава. Вони не бояться проколоти пальчика в громадському місті. А у вас дітям соромно. Дітям і без того важко, а ще й суспільство не сприймає їх такими, якими вони є. Міжнародну зустріч ініціювала головна редакторка журналу «Сахарок» Тетяна Авраменко. Каже, об'єднали 20 учасників з України та Литви віком від 14 до 29 років. Получається так, що вони обмінюються досвідом під час такого спілкування, не соромляться того, що хворіють на цукровий діабет. Вони один одному показують, який у них рівень цукру, і чувають себе розкутими. І ми хочемо, аби такий піднесений настрій у них залишався і після проекту, аби несли культуру вільної поведінки у суспільство і жили повноцінним життям. Це така міжнародна співпраця, це обмін досвідом, це ті моменти, яким нам треба ще дуже довго вчитися. Одна із таких важливих цілей – забезпечити дітей тими сучасними засобами контролю і компенсації діабету, які для наших дітей, на жаль, ну, практично 99,9% – це мрія. Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини на Суспільному, Вінниця. Чи може держава забезпечувати хворих на цукровий діабет всіма розхідними матеріалами? З таким питанням ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Надіслали запит. Відповідь чекаємо. Керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Грабович сказала, ситуацію прокоментує завтра. У світлиці Вінницького обласного центру народної творчості відкрили виставку образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва «З Україною в серці». Свої роботи представили майстри з різних районів Вінниччини. Більше розкаже Іванна Дівінська. Так відкрили виставку народного мистецтва, присвячену 28-й річниці Незалежності України. Тут свої роботи презентували 20 митців. Серед них – вінничанка Галина Данилюк. Жінка вишиває 76 років. Зараз ми вільні, і це дуже багато значить. То, що тебе ущемляли, що ти повинна зробити, щоб вона була дешевша продукція, щоб більш випадок. А зараз ти розвиваєш свої способності. Цю жінку на полотні зобразив Микола Бондар. Її він побачив на листівці. Сьогодні картину «Незнайомка» презентує на виставці, приуроченій Дню Незалежності. Зараз у нас незалежність є в усьому. І кожен може написати те, що він хоче. Я більше всього пишу
жінок, які дають для України захисників. Щирі українці, які хочуть дуже завжди жити у вільній, прекрасній державі. Хтось тільки мріє, хтось щось робить для того. А наші художники, ті майстри, які сьогодні працюють в традиційних видах народного мистецтва, вони не просто мріють, вони конкретно працюють на ось цю тему нашої держави, нашої України. На виставці представлені роботи з обласного пленеру художників, роботи гончарів, різбярів, вишивальниці та ветеринаркарки. Івана Дзівінська, Вадим Немучак. Новини на Суспільному. Вінниця. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось о 20:30.